Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гармачук. І зараз говоримо про те, що робити у випадку травмування та яка меддопомога безоплатна. Роз'яснення НСЗУ та травматолога. Травматологів нині на сьогодні. В наших гостях сьогодні Валерій Томілін, завідувач відділення травматології обласної лікарні імені Мечникова. Пані Валерія, я вас вітаю. Олександр Губарик, завідувач відділення ортопедії обласної лікарні імені Мечникова. Та Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Я вас вітаю. Ну що ж, пані Наталія, починайте ви перша. Що робити так, коли травмувалися? І тут важливо, яка допомога буде безоплатна від держави? Я хочу сказати, що я сама тиждень тому впала, і те, що я травмувала руку, я зрозуміла через добу після того, як вона в мене почала боліти. І я, ну, це було через ожеледицю. І, на щастя, все добре. Якщо не добре, що треба робити? По-перше, треба звертатися на 103, якщо з вами або ви стали свідком, коли хтось травмувався і не може самостійно викликати допомогу, треба звертатися на номер, єдиний номер 103, зателефонувати і дуже детально розповісти, що трапилося і в якому стані знаходиться потерпілий. Тому що ця деталізація, вона впливає на те, як швидко буде швидка допомога, як швидко вона доїде до постраждалого. Тому що диспетчер швидкої допомоги, він повинен, ну, скажімо так, зрозуміти, в якому стані знаходиться пацієнт і направити машину. Є 4 види звернень, тобто є непрофільні звернення, коли пацієнт звертається, наприклад, там з температурою, а навіть не приймав там жарознижуючі препарати. Є неекстрені звернення, коли стан людини, ну, не викликає, ну, наприклад, людина може бути травмована, проте вона може самостійно дістатися до лікарні. І є невідкладний стан, який там супроводжується, це порушення свідомості, кровотеча, розлади дихання, ознаки інсульту. І в такому, коли людина перебуває в невідкладному стані, швидка допомога має прибути протягом 20 хвилин. І є такий критичний стан, коли швидка має прибути за 10 хвилин, і це ну, там, відсутнє дихання або неефективне дихання, масивна крововтрата. Тобто, коли ви звертаєтеся на швидку допомогу, будь ласка, зазначте обов'язково, в якому стані, і чітко, і опишіть симптоми і стан потерпілого. Коли людина з травмою потребує госпіталізації, швидка її доставляє до закладу, який має договір з Нацслужбою здоров'я України за напрямком, або стаціонарна допомога дорослим та дітям без хірургічних втручань, або хірургічні операції дорослим та дітям. Таких закладів у минулому році, ті, які надавали стаціонарну допомогу без хірургії по області, у нас 72 заклади і у Дніпрі 18 закладів. І тим таких закладів, які надавали хірургічну допомогу, по області 63, у Дніпрі 18. Що стосується оплат, наприклад, за програмою медгарантії 2021 року, за напрямком стаціонарна допомога, заклади отримали більше 1 мільярда гривень. Тобто, коли, наприклад, лікарі кажуть, що нам НСЗУ не оплачує, тому за гіпс, будь ласка, заплатіть самостійно, це все, ну, неправдива інформація, всі заклади отримають за договорами оплату і заборгованості. У нас перед закладами немає з цих виплат.
що, яка допомога повинна бути безоплатна. Тобто це інструментальні та лабораторні дослідження, знеболення, медикаментозна терапія, хірургічні операції з забезпеченням анестезії, цілодобовий лікарський та медсестринський догляд. І якщо, наприклад, пацієнт потребує після травми реабілітації, є у нас пакет «Медична реабілітація дорослих та дітей від 3 років з ураженням опорно-рухового апарату». У минулому році був 31 заклад законтрактований, з них 3 приватних, отримали оплат майже 130 мільйонів гривень за цим пакетом. В цьому році йде у нас зараз контрактування, 33 заклади подалися на цей пакет, 3 приватних заклади, і збільшився тариф за послугами реабілітації. Зараз він дорівнює 10 820 гривень за мінімум 14 днів реабілітації. Отже, держава забезпечує безоплатне лікування та відновлення для тих, хто отримав травму. Я вам дякую. Пане Валерій, розкажіть, будь ласка, як багато наразі травм, адже в нас ожеледиця, негода така. І хто найбільше травмується? Діти або ж це, наприклад, літні люди? С ухудшением погодных условий количество больных, которые обращаются за медицинской помощью в больницу Мечникова, возрастает в разы. Хотелось бы сказать, что отделение неотложной экстренной медицинской помощи, которое функционирует в приемном отделении больницы Мечникова, оно работает в круглосуточном режиме. Помимо врачей-травматологов, там работают врачи всех специальностей. И помощь оказывается всем обратившимся, независимо от срока травмы, от места жительства. Оказывается, она действительно бесплатна. Для неотложной помощи есть все необходимое, включая медикаментозные средства для проведения анестезии, перевязочный материал, материалы для иммобилизации, гипсовые бинты и прочее. Количество больных при ухудшении погодных условий вырастает многократно. Мы не оказываем помощь детям, мы больница для взрослого населения. Дети обращаются с родителями на Космическую, в областную детскую больницу. Однако в случаях, когда родители привозят детей, в помощи им не отказывают. Их обследуют, ставят диагноз, выполняют при необходимости репозицию переломов и мобилизацию, и медицинским транспортом их переводят в областную детскую больницу. Мы же занимаемся взрослыми людьми. С учетом вот таких погодных условий, которые сейчас, в первую очередь, наиболее подвержены травмам, это пожилые люди. Люди с плохой ориентацией, с уже уставшей, нарушенной походкой. Они часто падают, и травмы верхних, нижних конечностей – это не редкость. Власне, найбільше так травмування, яких найбільше? От у літніх людей наразі через падіння у пожилих людей найбільш часто травми це в області лучезапясного суставу, переломи костей предплечья, травми в області плечевого суставу. Найбільш складні і в прогностичному плані, і в лікуванні це переломи проксимальних відділів бедренної кості, шейки бедренної кості. Ну, всі види допомоги від консервативного до оперативного лікування больниця Мечникова предоставляє таким пацієнтам. Пане Олександр, якщо травма так хребта або ж це пальці, як зрозуміти, так, що в тебе травма, і як звернутися за допомогою вчасно? Уже говорили, що первоначально треба определитися, що беспокоїть. Тобто, куди, де сконцентрирована боль. Если это острая травма, человек сразу позначит, необходимо вызвать скорую 103, и дальше уже врачи скорой помощи определят, в какое ближайшее лечебное учреждение необходимо доставить пострадавшего. Там врач-травматолог, он проводит осмотр всего пациента, выполняются обследования рентгенологические, если при необходимости это КТ, МРТ. Вот. И дальше уже определяется тот участок
тела, который поврежден. Определяется степень тяжести и объем необходимых оказания необходимых услуг для стабилизации состояния пациента. Наступне питання, власне, і до вас, Олександре, до вас, Валерій. Як правильно падати? Я вже розумієш, що ти вже летиш, і зараз буде травма. Як правильно впасти, аби найменше нашкодити своєму організмові? Ну, це такий дуже розпространений питання, як правильно падати. Большинство из нас, когда падает, не задумывается, как правильно упасть. Молодые, активные, спортивного образа жизни молодые люди не всегда могут сконцентрироваться, как правильно падать, не говоря уже о возрастных пациентах. Поэтому, наверное, вопрос надо ставить о том, что нужно сделать для того, чтобы не падать. Мне бы очень хотелось обратиться к пожилым людям, наверное, к их детям, внукам. Пожалуйста, как-нибудь удержите от чрезмерных выходов в плохую погоду ваших престарелых родственников. Пусть они переждут день-два, пока коммунальные службы приведут какое-нибудь более или менее пригодное состояние тротуары. После этого люди смогут без опаски ходить. Что лучше переждать день-два непогоду дома, чем, не дай Бог, получить травму и потом потратить неделю, а то и месяцы на лечение. Тобто, якщо падати вперед, то можна забити руки, а якщо падати назад, то можна забити голову. Якщо падати вперед, то рефлекторно ви виставите руки, можна травмувати передпліччя, плечі. Якщо падати назад, можна сломати шейку бедра, можна сломати або вивихнути копчик, можна травмувати позвоночник на протяженні. Тобто, не може бути рецепту, як падати. Пане Олександр, давайте нагадаємо, перш за все, знову ж таки, літнім людям, яких не зупиняє ніяка негода. Як довго так проходить реабілітація, травмування, якщо це перелом і так далі? У пожилих людей, звісно, реабілітація після проведеного оперативного лечения, если есть такая необходимость в оперативном лечении, происходит более длительно, чем у молодых людей. Сроки сращения переломов увеличиваются в 1,5-2 раза. Восстановление функций конечностей верхних идет немножко быстрее, ну а если нижние, то это длительное пребывание, передвижение со средствами дополнительной опоры, это костыли, ходунки. Вот. При переломах шейки бедра наиболее оптимальный путь реабилитации людей пожилого возраста – это протезирование. После протезирования, после выполнения этой операции, пациентов поднимают на вторые и третьи сутки, и они более мобильные, более активные. Да, они передвигаются при помощи костылей, но человек уже может самостоятельно себя обслуживать. Самостоятельно может пойти на кухню покушать, самостоятельно обслуживает себя. Дякую вам. Питання. В микрофон, пожалуйста. Пане Валерій, у порівнянні з минулим роком, наскільки збільшилась кількість звернень до вашої лікарні та з якими травмами переважно звертаються? Количество пациентов за последние два года увеличилось в сравнении с количеством пациентов, скажем так, 2018-2019 года. Здесь несколько причин. Во-первых, сокращение отделений травматологических не только в городе, в области, сокращение коечного фонда. В некоторых районах также травматологическая помощь в несколько урезанном объеме указывается в связи с перепрофилированием лечебных учреждений под ковид-центры. Поэтому эти пациенты обращаются к нам. Ну, достаточно большой процент травмированных. Вы сказали про літніх людей. Можливо, є і люди, які отримують якісь інші травми? Нет, травмируются, ну, в основном увеличивается зимой количество возрастных пациентов, но и молодые люди, работоспособные, также их количество не уменьшается. Возрастает количество дорожно-транспортных происшествий. Мы видим всплеск аварий, опять же, из-за несоблюдения требований правил дорожного движения, ухудшения дорожной обстановки. Тоже очень большой рост этих людей. Пані Наталія, безоплатну допомогу можуть отримати всі пацієнти, чи тільки ті, які уклали договір з НСЗУ? Ні, безоплатна допомога, вона для всіх пацієнтів. І незалежно від того, чи є декларація там сімейним лікарем, головне, щоб лікарня мала договір, це перша вимога, але ми розуміємо, що, наприклад, якщо людина звертається
на 103 швидка доставляє ту лікарню, яка має договір з НСЗУ. Якщо, наприклад, людина ну, в такому стані, що вона сама може дійти до лікарні, потрібно звернутися на телефон 1677 нашої гарячої контакт-центр, і там підкажуть, до якої лікарні треба звертатися, яка законтрактована. І якщо людина у невідкладному стані, звичайно, ніхто не буде перевіряти, чи є там декларація, чи немає декларації, чи є там при собі документи, чи ні, буде надаватися допомога. І куди можуть звертатися люди, якщо у них все ж таки вимагають гроші за ГІПС? Ну, як я вже казала, на гарячу лінію 1677 також є у нас на сайті НСЗУ форма для надання скарги, де пацієнт описує, ну, що відбулося, яка лікарня, ну, детально указати. І також ми радимо звертатися до правоохоронних органів, тому що лікарня, яка має договір, вони не мають права вимагати з пацієнтів гроші, тобто звертатися до Нацполіції 102 і розказувати, яка є ситуація. Дякую. Олександре, в мене ще буде останнє питання до вас. Коли ми бачимо на вулиці людину, яка травмувалася, і бачимо, що в неї щось пошкоджене, вона впала, особисто мені, коли так перша думка, яка приходить на голову, це те, що треба її кудись відтягнути. От що робити, коли побачили, що людина травмувалася? Ну, окрім того, що викликати швидку. При цьому потрібно забезпечити так, щоб людина не була на проїжджій частині, якщо це все-таки травма автодорожна. І що необхідно, це перевірити стан сознання для того, щоб приділитися по степені оказання їй допомоги. Якщо ви простой чоловік, то тогда то, что вызвать скорую, все это основное действие постороннего прохожего. Торкатися цих частин не можно? Лучше нет, потому что при переломах, осколками при движении вы можете повредить сосуды или нерв. То есть сосудисто-нервный пучок может быть поврежден. Это уже должны проводить специалисты, которые знают анатомию, которые сразу могут иммобилизировать, то есть обездвижить поврежденный участок конечности, и тогда уже дальнейшая перетранспортировка будет. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали, поговорили про таку важливу тему, як те, так, що робити при травмуванні, перша допомога та які саме послуги держава нам дає безкоштовно. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліко, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, Олександр Губарик, завідувач відділення ортопедії обласної лікарні імені Мечникова, та Валерій Тумілін, завідувач відділення травматології обласної лікарні імені Мечникова. Я ще раз вам дякую. З вами була Анна Гробанчук. Дякую за увагу.